Будемо говорити про підвищення пенсій у наступному році і обговорювати це будемо в нашій студії з гостем, екс-віце-прем'єр-міністром України в 16-19 роках, паном Павлом Розенком. Пане Павле, вітаємо. Вітаю вас, добрий день. Але для початку розмови я пропоную подивитися інформацію про те, кому уряд планує і наскільки планує підвищити пенсії у 2021 році і якою буде наступна індексація. У березні 2021 року мають провести індексацію пенсій. Перерахунок має скласти близько 15%. Наприклад, якщо пенсія була 2,5 тисячі гривень, то вона може зрости до 2875 гривень. Наступного року мають двічі збільшити мінімальну зарплату. За законом, непрацюючі пенсіонери старше 65 років з повним стажем не можуть отримувати менш ніж як 40% мінімалки. Отже, для них мінімальні виплати підвищать до 2400 у січні та 2600 у липні. Тож, пане Павло, на 15% всім. Хочуть. Але це ще не рішення, це тільки проєкт бюджету, але все ж таки. І я думаю, що із тих розрахунків, які показує державний бюджет України, я не бачу там 15% для всіх з березня місяця. Так, це чергова законна індексація пенсії. Закон був ухвалений у 2017 році, і він зобов'язує кожну владу, незважаючи на те, що який уряд, який президент, який це проводити 1 березня осучаснення пенсії. Осучаснення пенсії відбувається на розмір відсотків. Половина інфляції за попередній рік і половина зростання середньої заробітної плати. У нас виходить така ситуація, що в цьому році інфляція невеличка, і до кінця року вона може бути там десь 6%, тобто береться 3%, і до неї додається зростання середньої заробітної плати. А от середньою заробітною платою у нас в цьому році катастрофа в зв'язку з, ну, скажімо так, з тим, що економіка України знаходиться в кризі, і тому я не думаю, що це буде більше, ніж там 7-8% по року, отже, беремо ще 4%, тому я дуже сумніваюся, що пенсія зросте в наступному році більше, ніж на 7-8%. Тобто, думаєте, що переглянуть ще ці 15? Я, розумієте, уряд буде приймати рішення це по перерахунку пенсії. Це має бути справді постанова уряду, але вона буде приймати рішення, я, ну, як правило, воно приймається десь в січні-лютому місяці. Тому я думаю, що уряд буде дивитися на реальну економічну ситуацію. Я бачу, що економічна ситуація в Україні не покращується, і де візьмуть ресурс для цього підвищення, я не бачу. А про це ми зараз запитаємо у нашої гості, яка з нами на зв'язку, народної депутатки від фракції «Слуга народу» Євгенії Кравчук. Взагалі, для початку, пані Євгенії, вітаємо вас. Хочемо дізнатися, як вирішували, наскільки підвищувати пенсії? От як розраховувалися ці цифри? Ну, по-перше, є два напрямки по підвищенню пенсії. Перший – це індексація. Дійсно, вона розраховується за формулою, яку визначає уряд, і там, ну, не менше якогось певного потолка має бути оце от підвищення. І в першу чергу це відбудеться з 1 березня наступного року. Звичайно, що там різні будуть насправді суми по індексації, вони залежать від там оцього початкової суми, від якої вираховується. Але крім загальної індексації, яка дійсно має відбуватися щороку, до речі, за законом раніше це було з 1 квітня, тепер трошки буде раніше, є ще напрям підняття пенсії для найстаршого покоління пенсіонерів. Ще минулого року були проведені, і вони будуть в наступному році, доплати для пенсіонерів, які старші за 80 років. Плюс 500 гривень до пенсії. З наступного року додається ще одна категорія пенсіонерів – це 75+. Ну, 75-80, відповідно. Їм будуть до пенсії доплачувати 400 гривень. Чому саме ці категорії пенсіонерів? Тому зазвичай тих пенсіонерів, які виходили раніше на пенсію, пенсія найнижча. Вона рахувалась від якогось низького окладу, з яким вони виходили на пенсію. І зазвичай це або мінімальна, або там нижча середня.
саме тому от не забезпеченим пенсіонерам потрібно їх підтримати. Також для тих, хто проживає для одиноких, які самі проживають, у них є ще додаткова доплата у вигляді 800 гривень. Якщо в них немає там, хто може піклуватися, це ми окремим законом приймали. Тому от, визначаються такі, крім загальної індексації, категорії, які найбільш вразливі і яким дійсно потрібно допомогти. З приводу коштів, це, звичайно, прерогатива виконавчої влади забезпечувати дохідну частину бюджету. З того, що я бачила, з цих презентацій, які презентував прем'єр-міністр і міністр фінансів, то збільшення цієї дохідної частини буде відбуватися за рахунок кращого адміністрування податків та митних зборів. Зокрема, от це мають бути надходження із митниці. Пані Євгенія, ви вже згадали, що вразливим групам, найбільш вразливим будуть ці надбавки, і, власне, кому виплатять ці надбавки до пенсії в 2021 році? Давайте подивимось зараз. 2021 року пенсіонерам, яким 75 років і більше, обіцяють надбавку. Їм хочуть додати до пенсії близько 500 гривень. Загалом на цю надбавку планують витратити 2 мільярди 400 мільйонів гривень. Цього року подібні виплати вже отримують пенсіонери, яким 80 років і більше. Пані Євгенія, тоді наступне запитання. Надбавки, індексації пенсії і так далі, все-таки чимало грошей потрібно. Ви вже рахували, чи є в бюджеті на це гроші? І за рахунок яких надходжень будуть здійснюватися ці підвищення? Рахує Міністерство фінансів. Вони зводять всі доходи бюджету і всі видатки бюджету і їх розподіляють. Але голосуєте за це ви? Саме ця доплата, про яку ви говорили, це нова доплата. Вона буде коштувати державному бюджету 2,5 мільярди гривень. В межах бюджету це зовсім невелика сума, щоб підтримати пенсіонерів старших, які дійсно для них ці 400 гривень – це великі гроші. Може, це для працюючого населення, для тих, хто отримує заробітну плату, це невелика сума. Але для пенсіонерів вона суттєва. Тому це правильно, я як народний депутат це вітаю і буду це підтримувати в бюджеті. І однозначно за це буду, саме за соціальний цей блок буду голосувати. Пані Євгенія, я правильно розумію, що ці кошти в бюджет потраплять завдяки надходженням з митниці, ви сказали, так? У нас немає такого цільового фонду, що от митниця йде на підвищення пенсії. Це загальний фонд, він йде в пенсійний фонд, де з фонду виплати там податків з працюючого населення. От ми з вами оплачуємо фактично пенсії, бо це є солідарна система. Але загалом збільшення дохідної частини бюджету, бо у нас різні видатки, не тільки пенсії, воно якраз, на думку Кабінету міністрів, має відбутися за рахунок кращого адміністрування, в тому числі і з митниці. Зрозуміло. Дуже вам дякую. Це була Євгенія Кравчук, народна депутатка фракції «Слуга народу». Ну, а ми продовжуємо спілкуватися з Павлом Розенком, екс-віце-прем'єр-міністром України. І, пане Павле, ви почули позицію Верховної Ради, яку озвучила пані Євгенія. Отже, тепер ваша думка. Як ви вважаєте, вистачить грошей на ці всі надбавки? По-перше, я хочу сказати, що можна говорити багато що про роботу митниці, але якщо подивитися уважно проєкт бюджету, там чітко написано, що фінансування, в тому числі підвищених пенсій, буде відбуватися за рахунок збільшення дефіциту бюджету пенсійного фонду. Тобто дирка в бюджеті пенсійного фонду, слуги народу просто її збільшують. І це не за рахунок того, що економіка зростає, що не за рахунок доходів додаткових пенсійного фонду. Просто в минулому році було 70 мільярдів, в цьому році 122 мільярда, в наступному році 123 мільярди. Але от мені ці цифри, наприклад, ні про що не говорять, щоб ми зрозуміли, що це значить для пенсіонерів. Дефіцит бюджету, чим це їм обернеться? Чи вони не отримують свої пенсії вчасно?
вчасно, чи в якийсь момент скажуть, а грошей більше немає, ви тримаєтесь? Ні, вони та безумовно отримують ці кошти. Але питання в тому, що замість того, щоб вкладати гроші в інвестиції, підвищувати в тому числі заробітну плату вчителям, лікарям, працівникам бюджетної сфери, уряд бере ці гроші і передає пенсіонерам, хоча це завдання мало виконувати пенсійний фонд і економіка, яка наповнює пенсійний фонд. І ще одне. Оце по програмі 80+ і 75+. В минулому році, ну в цьому році 500 гривень додають, в наступному році 400 гривень для тих, хто отримує 75, ну хто має 75 років і вище. Проблема полягає в тому, що я повністю підтримую ідею підвищення пенсійного забезпечення, підвищення пенсій людям. Але ця програма є категорично несправедливою. Це зрівнялівка. Ну не може людина, яка пропрацювала і пропахала 50 років і має страховий стаж 45-50 років, отримати 500 гривень. І людина, яка взагалі не працювала, байдикувала все життя, там пила, гуляла, танцювала і нічого ні дня не працювала, вона теж отримає 500 гривень від держави. Це неправильно. Таким займався Янукович у 2004 році. Це зрівнялівка, це несправедлива система. Тому є формульний метод. І тим, кому, хто має великий стаж, треба давати не 400 гривень, а можливо 600-700 гривень. А ті, у кого немає стажу, там додавати їм теж треба. Ну, але 100-150 там гривень. Розумієте? Але таким чином ми встановлюємо справедливість. І саме головне, ми нинішньому поколінню показуємо те, що для того, щоб отримувати високу пенсію, треба легально працювати, легально сплачувати податки, і тоді у вас буде висока пенсія. А не так, як, значить, ви можете нічого не робити, ми вам все одно поставимо, ну, там, серйозну якусь там пенсію. Це неправильно. Соціалізму діє, чи як це назвати? Ну, це називається популізм, це називається, роздати всім потрохи. Це неправильний підход, це антиєвропейський підход, це справді підход колишньому радянського Союзу. Коли з бюджету ви робили? У нас є сьогодні пенсійна система. Вона є страховою пенсійною системою. І пенсійна і твоя пенсія залежить від двох параметрів. Це твого страхового стажу і легального стажу твоєї роботи і зарплати, з якої ти виходиш на пенсію. От два основних критерії. І ці критерії не треба регулювати окремо якоюсь доплатою просто за те, що тобі виповнило 75 років. Я вважаю, що треба було, якщо вводити доплату, їх так само треба було регулювати в залежності від страхового стажу людини і від заробітної плати. Я згоден, там питання таке, бо у нас є люди, які працювали ще в радянських колгоспах, за трудодні мають 50 років стажу, але в них мізер не було зарплати. Але треба було прив'язуватися до страхового стажу. І тоді людина, яка має там 35-40 років страхового стажу, отримала 700 гривень добавки, а людина, яка ніде не працювала, це її було рішення, не працювати. Ну, цю диспропорцію мала б ліквідувати, скажімо, ви називаєте, я трошки плутаюся, що це страхова система, мені здається, що вона називається солідарна, а страхова – це та, де ти укладаєш угоду якусь і при виході на пенсію ти отримуєш від страхової компанії цю пенсію. Ви праві. Солідарна система, вона теж має певний страховий характер. Тобто вона теж, ваша виплата все одно залежить від вашого стажу і вашого, ну скажімо так, вашого внеску. Вона теж від цього залежить. Але ви праві про те, що да, у нас, на жаль, в Україні не працює накопичувальний рівень другий, немає індивідуальних договорів, і я би закликав би слуг народу не займатися оцим популізмом і роздавати людям там по 400 гривень, а справді сконцентруватися на тому, щоб так, як вони обіцяли в своїй програмі, з наступного року запустити накопичувальну систему. Але бачите, вони цього... Так грошей немає в людей відкладати на пенсію. Ну, розумієте, люди, все одно ми з вами платимо податки. Питання в тому, куди вони йдуть. І без збільшення податків можна частину просто тих податків, які ви платите, спрямовувати в накопичувальну систему. Бо зараз там податок на доходи фізичних осіб, 18% кожен із нас платить. Ви знаєте, куди вони йдуть? Ні, не знаєте. Кудись там в якісь там бюджети різних рівнів розпорошуються. Так, наприклад, там 3-4% можна було спокійно вкладати в
майбутнє пенсійне забезпечення. А чому ж ви не запровадили цю систему? Коли ну, при я владі? Вам скажу, що я якраз є активним провайдером накопичувальної системи, я завжди про це говорив, і на посаді міністра я хочу сказати, що тоді ще уряд Яценюка вніс в Верховну Раду України закон про накопичувальну систему, йому планували запуск накопичувальної системи, з 2020 року. На жаль, тоді у нас не було більшості Верховної Ради України у тих сил, які, ну, скажімо так, не було монобільшості. Ну, у вас і в уряді згоди не було. Що? Пан Рева виступав за солідарну систему. А пан Рева, скажімо так, він все-таки за і за солідарну, і за накопичувальну, просто він говорить про те, що от накопичувальний це не час. А я більш, ну, скажімо так, прогресивна і більш радикально вважаю, що ми насправді Україна втратила 15 років, коли Польща це зробила 20 років тому. Ми втратили 15 років, і пенсія нинішніх поколінь українців вже могла бути вище, ніж те, що ми зараз маємо. До речі, ви згадали про досвід за кордоном. Ми вже дуже швидко будемо говорити про те, які ж пенсії в Європі, в європейських пенсіонерів, що вони можуть собі дозволити. Ну і будемо розпитувати наших українських пенсіонерів, скільки їм взагалі потрібно для того, щоб жити гідно. Залишайтеся з нами, буде цікаво. А зараз хочемо долучити до розмови нашого кореспондента Володимира Варфоломєєва. Він перебуває у середмісті столиці і запитує пенсіонерів, скільки їм потрібно грошей для щастя. Вітаю, студія. Давайте зараз спробуємо поговорити з людьми, от що вони скажуть з приводу пенсії. От тут є люди, вони ходять тут. Вже треба, от, щоб актуально, щоб це був пенсіонер, да? Давайте спробуємо підійти. Тут бабусі сидять. Доброго дня, Суспільна студія. Ми в прямому ефірі знаходимось. Скажіть, от, як ви вважаєте? От, дайте вибачте, не будемо турбувати людину, бо людина поспішає, може зайнята своїми справами. Не будемо турбувати. От, є людина. Доброго дня. Ми Суспільна студія. Скажіть, от для щасливого життя скільки пенсії потрібно? Ну, для щасливого залежить від того, коли. На даний момент хорошо, щоб було 1006-7. А зараз скільки пенсія? На що витрачаєте найбільше? Ну, на що? На продукти питання. А які саме продукти? Продукти питання, м'ясо, молочне, ну і овочі теж. Чи вистачає взагалі на життя? Надо считать деньги, тогда будет хватать. Хорошо, есть субсидия, она чуть прикрывает, но в принципе дякую. Мало денег. Дуже вам дякую, дуже дякую. Ну, підемо далі, спробуємо ще когось знайти. От бачу ще людей, але не знаю, чи погодяться вони з нами поговорити. Ну, нема поки от нікого, так, щоб запитати. О, бачу один. Поважний чоловік іде, зараз підійдемо до нього. Ні, він не хоче, він одразу, ну, мабуть, є якісь справи у людини, не будемо заважати. Доброго дня! Скажіть, от для щасливого життя пенсіонера в Україні скільки грошей потрібно, як вважаєте? Чим більше, тим краще. Дякуємо. От є така думка теж, цікава думка насправді. Доброго дня! Ми в прямому ефірі. Скажіть, от пенсіонеру... Поспішає людина. Нема часу, людина по телефону говорить просто. От людина. Доброго дня. Ми в прямому ефірі. Скажіть, скільки грошей потрібно на щасливе життя пенсіонеру? Як вважаєте? Ну, не хоче спілкуватись. Зайнята людина, не можемо от просто так чіплятись. Давайте ще когось. Давайте спробуємо ще раз, ще когось знайти, поспілкуватись з кимось. Як бачимо... От зараз. Да. Володимире, все дякуємо. Так. Я бачу, що там з пенсіонерами не густо. Да. Ми почули, да, що... Вони не дуже хочуть з нами, не дуже готові розмовляти. Ну, це така складна доволі тема. Студія, вам слово.
Дякую, Володимире. Це був наш колега Володимир Варфоломєєв, кореспондент Суспільного. Ну, пане Павло, на вашу думку, скільки потрібно українському пенсіонеру, щоб... Ну, от люди правильно говорять, десь там 7-8, там 10 тисяч гривень. Це умов, при умові, що от працює нормальна система субсидій. Тому що от мені приємно, там люди там і до мене підходять, знають колишнього міністра, і от говорять, от людина... У мене основне іде все-таки на продукти харчування, і видно, за рахунок субсидій вона може сплачувати менше за житлово-комунальні. Ну, жіночка про це згадала. Тисяч, так? Ви кажете 10 тисяч. І тут, вибачте, це я для хочу... столиці. Да, для столиці. І тут я відразу хочу сказати, що от дуже мені неприємний той факт, що з 1 жовтня буде руйнуватися, на жаль, система субсидій. Що ви маєте на увазі? Урядом буде нова формула застосування субсидій. Зокрема, якщо раніше базовою при розрахунку субсидій було 15% домогосподарств, 15% доходів домогосподарства, то з 1 жовтня буде братися 20% доходів домогосподарства. Це означає, що кожен субсидіант буде платити приблизно на 20% більше, ніж минулому опалювальному сезону. На мій погляд, це крок назад, це при тому, що з жодним чином доходи громадян не зростають серйозно. І забирати у них частину субсидій, я думаю, що це неправильне рішення. І пане Павле, я думаю, що це тема для окремої розмови. Так. Зрештою, ми позаминулому тижні вже зачіпали тему субсидії. Думаю, ще що ще не раз будемо про це говорити. Але все-таки сьогодні хочемо говорити про пенсії. І ми звикли озиратися на Європу. Давайте глянемо тепер, в нинішній ситуації. Можливо, і там не все гаразд. Хтось жирує, хтось ледве зводить кінці з кінцями. Давайте подивимося, що там у Європі. Тому що Європа у питаннях пенсій не єдина. Кожна країна визначає розмір і пенсійний вік самостійно. Скільки грошей отримують пенсіонери в сусідніх країнах та на Заході? І наскільки цукру, наприклад, можна придбати на цю суму за місцевими цінами? Дивіться далі. У Білорусі середня пенсія, якщо перевести в гривні, становить 3700 гривень. Це 223 кілограми цукру за білоруськими цінами. Польський пенсіонер отримує в середньому 13 тисяч гривень або 865 кілограмів цукру за цінами в Польщі. Іспанія – 25 тисяч 400 гривень середньої пенсії або 1410 кілограмів цукру. Німеччина – 39,5 тисяч гривень. Це 2 тисячі кілограмів цукру за німецькими цінами. В Україні середня пенсія – 3393 гривні. Це 230 кілограмів цукру. Як бачимо, найсолодше життя може бути у пенсіонерів у Німеччині. Але я хотів би пояснити для наших глядачів, чому ми поміряли пенсії цінами на цукор. Тому що це, скажімо так, універсальна валюта, якщо можна так сказати. Бо для України, звичайно, було б краще поміряти гречкою, але в багатьох країнах гречку не купують. А цукор купують скрізь, тому... Ось така ситуація. Бачимо, знову ж таки, розбіжність дуже велика. Так, ну і ми бачимо, ви вже Польщу згадували, 13 тисяч гривень середня пенсія. Коли в Україні будуть такі пенсії, про які терміни тут можна справді говорити, якщо не вдаватися до популізму, який ви вже сьогодні критикували? Ну, дивіться, проблема полягає в тому, що от прийшов Володимир Зеленський зі своєю командою, і щоб дізнатися про те, яке він має бачення пенсійної системи, там треба класично відкрити програму і побачити. На жаль, ми цього побачити не можемо, і за рік і три місяці, от я якоїсь чіткої позиції щодо майбутньої пенсійної системи в нинішній команді в принципі не бачу. Тобто, не те, що от зараз конкретно робиться, тому що це все, що ми перелічили, в принципі 90% робилося і там попередньої нашої влади. Ми говорили, що це в основному норми закону, які ми ще запроваджували. І індексації пенсій, перерахунки пенсій і так далі, тому подібне. Але коли
ти не ви знаєш... хочете давайте сформулюємо так. Ви хочете сказати про відсутність стратегії в нинішньому уряді? Я хочу сказати, що і це не тільки по питань пенсійного забезпечення, в цілому. Але ми говоримо зараз про пенсійне, тому давайте не відволікатися. Ні, в цілому в соціальної політиці ми не бачимо якогось вектору розвитку держави. От як нинішня влада бачить розвиток, в тому числі, тому що насправді, от якщо говорити відверто, да, коли ми говоримо маленька пенсія, ми сказали, що пенсії дві складових. Мінімальна, ну, зарплата людини і стаж її роботи. Стаж роботи у всіх доволі високий. І проблема нашої пенсії, що у нас мізерні заробітні плати, на яких людях працюють. І тому, коли ми говоримо в цілому про соціальну політику, якою має бути пенсія в майбутньому, от якою має в тому бути, числі говорити і про зарплату. Давайте зараз поговоримо про те, якою має бути пенсія в майбутньому, порівняємо її з такою, як десь вона вже є. Така, там уряди завчасно мислили стратегічно і мандруємо в майбутнє. Так, мандруємо в майбутнє, яке можна побачити за кордоном. З нами на зв'язку Тетяна Крюгер-Сибірякова, пенсіонерка з Австрії, і хочемо розпитатися у неї, як зараз живеться австрійським пенсіонерам. Пані Тетяно, раді вас вітати. Скажіть, будь ласка. Добрий день, дуже рада поучаствовать в вашій програмі. К сожалению, я живу действительно в одной из лучших стран Европы, которая находится по качеству жизни после Швейцарии на втором месте. Поэтому сравнивать, а чему, к сожалению, допустим, жизнь пенсионеров здесь и в Украине, это просто некорректно, поскольку эта страна уже 75 лет живет без смены правительств, каких-то социальных потрясений и все время усовершенствует свою эту пенсионную реформу. Ну, помріяти хоча б можна, щоб наші пенсіонери колись жили так, як австрійські. Скажіть, будь ласка, яка у вас пенсія? Можете назвати цифри? Ну, у мене пенсія по місцевим законам, вона ніже рівня прожиточного, скажем так. Тому що середня пенсія здесь вообще 1400 євро, нормально, по закону, да? Но, значит, минимальный прожиточный минимум 900 евро. Скажем так, что у меня чуть меньше прожиточного минимума. Но... И у вас 900? 900 чи меньше? У вас 900 евро чи меньше? Это минимальный прожиточный минимум вообще здесь, да? У меня чуть меньше. Но, во всяком случае, при этой ситуации имеется социальная помощь. Допустим, есть специальные социальные магазины, где стоимость необходимых продуктов в два и более раз дешевле таких, как сахар, молоко, допустим, куриное мясо. Вы згадали цукор. А сколько цукру вы можете купить на свою пенсию? Если бы вы свою месячную пенсию вытратили на цукор? Данные, и думаю, что, значит, на свою пенсию я могу купить как минимум 900 пачек сахара, причем высокого качества. Если есть попроще, то, наверное, даже больше. Потому что сахар стоит меньше евро, конечно. Грубше кажучи, тонну цукру вы на пенсию купите. Это можно, да. А що ще ви можете собі дозволити за цю пенсію? Ну, проживая в горном районе, в общем-то, Австрии, я имею свою машину, которую нужно обслуживать. То есть раз в год проводить техосмотр, который стоит деньги, покупать бензин, который, кстати, здесь на сегодняшний день, вот последняя заправка стоила евро 0,8. То есть, насколько я знаю, в Украине, поскольку я приезжаю в Украину, приблизительно стоимость та же при доходах, конечно, намного-намного меньше. Ну, останнім часом вже ні. Останнім часом вже менше. Я теж водій, я теж знаю ціни на бензин. Вот. Ну, так как я не езжу очень часто, но все равно с гор приходится в магазин спускаться как минимум раз в неделю, поэтому где-то в среднем уходит 30 евро в месяц бензин, да? Плюс вот техобслуживание, плюс бывают какие-то поломки, но машина застрахована, поэтому если я кого-то задеваю, за это платит моя страховка. Я с этим товарищем не договариваюсь, просто мы едем в страховку мою, и она оплачивает мои... пошкодження, да? Пані Тетяно, а от якщо говорити про забезпечення пенсіонерів ліками, чи держава бере на себе якісь видатки, чи ви за свою пенсію мусите купувати собі? Ті
вообще вопрос совершенно другой, чем в Украине. Здесь все застрахованы. То есть пенсию я уже получаю за вычетом страховки. То есть у меня есть такая карточка, с которой я прихожу к своему... Ну, здесь домашний врач, который при необходимости направляет к специалисту, давая тебе специальную бумагу, которая тебя направляет к специалисту. Все это, конечно, бесплатно. Операции, все это за пребывание в больнице может быть такая очень сложная операция, там 10 евро в день надо заплатить. Но, в принципе, если врач выписывает рецепт, то ты получаешь бесплатно это лекарство, только платишь пошлину. В настоящий момент это 6 евро за один рецепт. То есть, в принципе, какая бы стоимость лекарства ни была, ты обязан по рецепту платить 6 евро, если это лекарство дороже 6 евро. Зрозуміло. Если там какие-то... Зрозуміло, страхова медицина, тут у нас ще є час до неї. Повернутися. Пані Тетяно, а коли ви останнє були в супермаркеті і наскільки великим вийшов ваш чек і що ви купили? В среднем на неделю, на две закупаю на 25-30 евро. Но это все. Это молоко, мясо, продукты, рыба. То есть, ну, я по полной программе ни в чем себе не отказываю. Но магазины здесь тоже разного уровня. Есть дорогие магазины, есть магазины среднего, так как и в Украине. Там АТБ, допустим, и какой-то самый большой магазин. Значит, чем магазин дешевле, выбор, конечно, там чуть меньше. Но продукты всегда свежие, они никак не отличаются по качеству дорогих продуктов. Просто вибор не такий великий. Наскільки вам вистачає цих покупок, які ви сказали? На тиждень? На неділю 30 євро, це отак, з головою. Тисяча гривень. Перевести на наші гроші, це буде 1000 гривень. Около 110 євро уходить на питання, ні в чому собі не відказує. А пані Тетяно, у вас виходить заощаджувати? Ви на щось відкладаєте, скажімо, на якусь відпустку, на відпочинок? Чи все ж таки все йде на поточні витрати? Да, можно где-то отложить до 100 евро. Почему? Потому что, ну, здесь единственное, самое дорогое, это, конечно, коммунальные расходы. И я проживаю в частном доме, они требуют где-то... 50%. А субсидии у вас есть? Субсидии у меня нету, поскольку, ну, субсидии уже даются, когда человеку действительно очень сложно. Тогда и за квартиру его платят, и все. Так как я живу в частном доме, считается, что я достаточно обеспечена. Я единственное, что пользуюсь социальным магазином при своей пенсии и освобождена от оплаты, допустим, за телевидение, которое здесь стоит месяц 30 евро. Значит, я думаю, что вот этого мне достаточно. Во всяком случае, я считаю, что... Ну, можно еще и ездить в какие-то путешествия, которые здесь в основном ездят пенсионеры, как я вижу, особенно вот в осенне-зимний сезон, путешествия туристические, автобусы все заняты только пенсионерами. А вы ездите? Вы ездите відпочивати? Конечно, конечно. Как часто? Такие небольшие путешествия на 3-5 дней. Которые, ну, абсолютно достойны, то есть доступны, то есть, ну, где-то вот на 3 дня можно поехать за 99 евро, куда включается отель и включается завтрак. Это вполне доступно для пенсіонерів. Абсолютно доступно. Дякую, пане Тетяно. З вами на зв'язку була Тетяна Крюгер-Сибірякова, пенсіонерка з Австрії. І ми продовжуємо розмову в нашій студії про пенсії, про те, як уряд планує їх підвищити. Пане Павле, ви от слухаючи пану Тетяну, якось засумували, що від того, що нам так не жить? Ну, я би все-таки, давайте так, щоб дійти до такого стадії розвитку, Австрія пройшла певний проміжок шляху. Мене просто сум пов'язаний з тим, що, наприклад, ми там 15 років чи 20 років тому починали пенсійну реформу і перетворення в країні приблизно разом з Польщею. І от ви наводили дані, що сьогодні в Польщі пенсія, ну, в 4 рази більше, ніж в Україні. І оце от неспівпадіння того, що країна, яка мала стартові можливості, такі як Україна, за оці останні 20-25 років зробила колосальний крок вперед, а ми от шляхом невизначеності, постійною розмовою про те, що ні, ми ще там не готові накопичувальну вводити, та у нас немає можливості для того, щоб нормально працювали недержавні пенсійні фонди. Фактично, через таку кволість ми
прирікаємо все нове і нове покоління пенсіонерів на от такий, на жаль, негативний спосіб життя. І пенсіонери сьогодні не самі, люди, верніше працюючи, не самі формують своє майбутнє, а виявляється, будуть знов чекати від влади, що хтось от прийде і якусь там сотню чи дві сотні гривень підкине. Але от все-таки, якщо наступного року на 15% підвищать пенсію, українським пенсіонерам стане хоч трошечки легше? Я хотів би, щоб ми не розганяли от очікування у людей на ці 15%, тому що я не бачу навіть по цифрам державного бюджету, які вони заклали в пенсійний фонд, підвищення пенсії більше на 7%. Але я от бачу логіку влади, що вони не хочуть нічого принципово міняти. Тому, коли ми говоримо там про 7-8% індексації пенсії, ну це ніщо. Це зрозуміло. Фактично топтання на місці, тому що правильно люди говорять, продукти харчування, які щоденно використовують люди, вони здорожчують. Дякуємо, пане Павле. Ми розмовляли про те, як уряд планує підвищити пенсії українцям з наступного року. І будемо говорити ще про багато цікавих речей, наприклад, які стосуються бюджету. Наприклад, те, що пенсії не набагато піднімають, а от держапарат буде більше фінансувати, залишайтесь з нами.